Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Так, я хочу продовжити розповідь про цей Canvas Editor в сервісі Leonardo AI. Чому саме він? Тому що, по-перше, тут чітко зрозуміло, що на добу є 150 безкоштовних токенів. Усе передбачувано, можна планувати. І, по-друге, ну, як на мене, це найкращий зараз. Ну, з генеративних сервісів він сперечається, скажімо, з Бінгом, а Бінг на моделі Далі 3 зараз. А от стосовно редагування та змінення зображень, ну, як на мій смак, хто найкращий. І сьогодні ми розглянемо таку ситуацію, коли ми хочемо змінити об'єкт на зображенні якийсь. Ну, ось у нас фотографія така реальна, два швейцарських гвардійці. І, скажімо, оцього, що ліворуч, я хочу замінити. Звісно ж, це можна робити так, як я демонстрував минулого разу, тобто стерти його, згенерувати зображення без нього, а потім щось намалювати і згенерувати нове. Інколи так навіть швидше, але можна спробувати інший метод. Тому ось я рамку генерації, давайте ми її трішки все ж таки пересунемо, щоб вона не охоплювала оцього, що праворуч, так. Рамку генерації розташували далі. Є такий інструмент тут маск. Ну, вони його пишуть draw mask. Назва трішки збиває з пантелику тих, хто звик до іншого застосування цього терміну. Що тут мається на увазі? Ми виділяємо ту часть зображення, яку ми будемо змінювати. Ось воно такою фіолетовою штриховкою. Ну, приблизно. І робимо це ретельно, не так, як я робив то минулого разу, коли залишились якісь частини. Ну, здається, все. Виділили. Режим для цього той самий InPaint, CrowdPaint. Далі цей параметр InPaint Strength. Зараз подивимось, як це працює. Ну, за моїм досвідом, десь його треба налаштовувати, встановлювати в межах від 0,7 до одиниці. Пишемо промпт, ну, я тут експериментував самурай, ну, хай буде самурай з мечем. Так, здається, все. Да, і модель генерації, тут нам їх пропонують. Вони змінюються увесь час. Ну, як на мене, найбільш адекватні для цього це нижні ці Absolute Reality і DreamShaper. Ну, спробуємо DreamShaper, натискаємо згенерувати і дивимося, що він нам запропонує. InPaint Strength я встановив 0,85. Ну, це приблизно той інтервал, де воно, ну, ну що, як на мене, що в нього з обличчя? О, обличчя якесь у нього дуже таке. Ну, побачили, так? Давайте щось. Хай буде Санта-Клаус.
Цікаво, Санта-Клаус буде теж злий? Подивимось, не знаю. От Intense Trance 0,85. Так, а інший? Ну, Санта-Клаус як Санта-Клаус. Чим менший це значення параметру, тим більше елементів зображення, що було, воно згенерується в новому. Тобто, якщо ми вставимо, скажімо, Санта-Клаус, не знаю, 0,60, не знаю, що буде, скоріш за все, буде все ж таки Санта-Клаус, але в костюмі швейцарського гвардійця. Ну, так. Да. Тобто, ось так. Ну, це щось дивне. А якщо ми вставимо, ну, параметр встановимо десь там 0,95, ну, буде, скоріш за все, більш адекватний Санта-Клаус. Це скільки можна робити фейкових зображень, і як потрібно, щоб людство розумілося, що будь-яка фотографія, яку ми зараз будемо бачити, що це може робити будь-яка дитина? Да, будь-яка дитина. Ми ж вже розповідали про сервіси і заміни, безкоштовні, вибачте, сервіси заміни обличчя, де щось так непогано інколи робить. А якщо навпаки взяти обличчя реальне, а під нього згенерувати все інше, сцену, то тут взагалі якийсь дива творити можна. Тому так, фотографія як доказ, ну, стає таким ненадійним вже інструментом. Так, ну, побачили, скажімо, це мені подобається, все завантажуємо, і ось що так воно працює. Скільки це токенів забрало на оці наші маніпуляції? Значить, в мене доволі велика рамка генерації, її розмір 512x1296, тобто воно мені дає не більше двох варіантів за раз і забирає, ну, по одному токену на кожний варіант. Тобто в такому режимі, ну, 150 генерацій на добу. Так, з цим усе. Я хочу ще один режим, інструмент продемонструвати. В принципі... Мені запитати, у вас тут там є розкладка текст. Чи можна додати текст, щоб мемчик, наприклад, зробити? Текст. Стосовно тексту, тут... Відповідаю. Наскільки я зрозумів, тут це робити не дуже зручно. В принципі, текст додати можна. Ми пишемо, ну, це буде просто текст зараз. Давайте без генерації навіть. Ну, просто текст, ми тут щось пишемо. Подивимось, до речі, як українською. Зараз. Тобто я маю текст. Де тут колір? Ось тут десь колір. Ну, можна все. Тобто можна писати. Ну, шрифти якісь є. Да. Підтримую українську. Да, українську підтримує, тобто все можна, ну, можна тут робити. Тут, в принципі, є цікава історія, генерація, от текст, якщо ми включаємо в генерацію, ну, це окрема історія. А, в принципі, ну, можна і тут робити, ну, щось таке. Да.
Зберігаємо, ну, все як зазвичай, зберігається в режимі PNG, тобто без втрат, а далі вже передагуємо як хочемо. Так, і ще питання стосовно цього режиму. Є, немає. Тоді я це видалю. І ще один режим, який є в багатьох інших сервісах, але тут він, як на мене, працює більш передбачувано. Ну, це справа смаку, але подивимось. Про що йдеться? Скажімо, ось це зображення. Я згенерував у сервісі Bing за україномовним запитом, буквально, і Лани Широкополі, і Дніпро, і Кручі. Ось воно мені згенерувало отаке зображення. Ну, цікаве, ну, стиль такий, комусь подобається, комусь ні, але є. Але сервіс Bing генерує ті зображення, як на мене, дуже класні, але вони квадратні. Вони квадратні розміром 1024 на 1024 точки. І якщо мені його кудись треба вставити, щоб воно було не квадратним, а прямокутним, ну, його розширити треба, щоб не обрізати. Є багато варіантів сервісу, які це роблять. Як на мій особистий смак, Леонардо це робить краще. Тому продемонструю, як тут це робиться. Ну, рамку генерації робимо, скажімо, взагалі. Та горизонталь. Ну, хай буде ось так. Тобто, беремо велику частину зображення, що є, щоб дати контексту більше. Ну, можливо, не настільки велику. Так, і пишемо, що ми тут хочемо побачити. Леонардо поки що українську або не розуміє зовсім, або розуміє, ну, так собі. Тому що ми тут? Ну, річки там вже не має бути, тобто холми, да. Ой, щось я не туди перемкнувся. Не знаю. Каміння можливо. Каміння можливо. Рокс, ну хай буде. Хай буде так. Режим той самий in paint, out paint, paint strength. Хтось рекомендує ставити на одиницю. До речі, нам тут дали більше чомусь. 4. Хтось рекомендує ставити на одиницю, я не рекомендую, десь між 0,9 та 1, дивимось, що воно дасть. А, вибачте, я трішки рамку вгору посунув, ну то таке. Ну, в принципі, а чому б ні? Хоча де тут Рокс, не бачу. Ну, добре, скажімо так. Ну, тобто тут гратись. Вибачте, а давайте ми змінимо модель і подивимось, що зміниться. DreamShaper більш адекватно працює, коли в нас люди в генерацію мають попасти, а оцей Absolute Reality, здається, коли людей немає. Можливо, не цього разу. Швидко, да, відбувається генерація, думаю. Так, генерація десь секунд там, ну до 30 зазвичай. Ну, в принципі,
теж саме плюс-мінус, так? Ну, я все ж таки хочу побачити поле. Чому воно мені його... Давайте з іншого боку. Якщо є сонце, краще його захопити, щоб не генерувало інше сонце. А, ну тут річку написати треба було, в принципі. Ну. Ну, а чому би ні, так? Ну, тобто це працює так? Так, це, є інші сервіси, які роблять приблизно те саме, ну, але тут передбачувана кількість на добу і... Ну, як на мій особистий смак, це робиться тут класно. Інколи з більш складними ситуаціями, там, де регулярні картини, тобто симетрія має бути якась, як на мене, Леонардо справляється краще, ніж конкуруючі сервіси. Тобто, коли ми догенеровуємо, скажімо, архітектуру якусь, де очевидно нам, що має там бути вікна однакові, тому син він справляється краще. Ну ось якось так, це те, що я хотів сьогодні розповісти. Дякуємо. А скільки токенів забрали на генерування оцього? Так, тут велике вікно генерації, 1024 на 1024, і на 4 генерації він пише, що забирає 7 токенів. Ну, тобто, майже 2 токени на кожну. Дякуємо, теж нормально, можна спокійно на день 150 вистачить. Mm-hmm. Так.